Яким буде Івано-Франківськ у 2030 році? Про це говорили під час дискусійної зустрічі за участі активістів, організацій та фахівців Департаменту інфраструктури та житлово-комунальної політики. Цього разу увагу зосередили на питаннях інфраструктури, мобільності і транспорту. Загалом розглядається транспорт як таке поєднання декількох складових. Це є пішохідні переміщення по місту, це є громадський транспорт, велосипедний транспорт, це є система паркування і взагалі це є індивідуальний транспорт і загалом це дорожня інфраструктура, схема організації дорожнього руху, керування світлофорне і багато інших складових, які ми бачимо щодня на наших вулицях. І в кожному з цих напрямів обговорюються певні ідеї, пропонується якийсь план дій, який міг би бути впровадженим впродовж цього терміну в 10 років. До дискусії залучили мешканців міста, архітекторів та активістів, які хочуть покращити Франківськ. Найважливіше, каже очільник профільного департаменту Михайло Смушак, дослухатися до думки кожного і спланувати роботу з розвитку міста так, щоб досягти максимально позитивного результату. Дуже важливо на старті визначити правильний шлях, тому що, власне, від того, яким шляхом ми підемо, буде залежати життя наших дітей і наступних поколінь. І, знову ж таки, якщо ми визначимо сьогодні правильні пріоритети, то це може забезпечити розвиток громади загалом. А якщо ми будемо допускати помилки, то ми втратимо час, ми втратимо можливості. І загалом ми не будемо на тому рівні, там, де ми хочемо бути. Івано-Франківська громада стала у 6,5 разів більшою, аніж 3 роки тому, додає міський голова. А будь-які зміни – це завжди нові виклики і можливості для розвитку. У нас було 292 кілометри доріг, і зразу з'явилось 800 кілометрів доріг. Та у нас була транспортна мережа одна, вона зросла в рази. Та. Тобто це впливає на видатки, впливає на мережу, впливає на той чи інший напрямок. Також впливає те, що місто розбудовується, воно розбудовується в мікрорайонах, воно розбудовується у приміських селах, тобто збільшується багатоквартирна забудова, збільшуються потреби в нових маршрутах, в нових напрямках, в розвитку різного виду транспорту. Під час дискусії кожен учасник мав нагоду висловити своє бачення стратегії розвитку міста. Для мене це самого буде цікаво, цей зріз, який ми сформуємо, такий перелік. У медиків це що називається? Діагноз. Да? От, а ми сформуємо такий експертний висновок, що станом на сьогодні вже можна покращити, що можливо покращити тільки після завершення воєнного стану, а що взагалі можна покращити, якщо це закласти. Закласти до розвитку, до стратегії. І от той документ і план дій по його реалізації, це буде найцікавіше. Тому що це може дати відповідь на питання, а який би Франківськ міг бути? І що для цього треба зробити? Ця дискусія, кажуть організатори, лише старт. Далі стратегію розвитку Івано-Франківська обговорюватимуть уже в сферах культури, бізнесу та громадськості. Наталія Лозвик, Андрій Гаргара, телеканал 402.